Як легко створити профіль та зареєструватися на сайті компанії SAT для фізичних осіб? Для того, щоб зареєструватися, спочатку вводимо свій номер телефону. Натискаємо кнопку «Увійти». На ваш номер телефону надійде коротке SMS-повідомлення з шестизначним кодом. Вводимо код підтвердження. Натискаємо «Продовжити». Опісля цього вам потрібно встановити пароль, продублювати його і натиснути «Продовжити». Тепер починаємо заповнювати картку профілю. Ім'я, прізвище та по батькові, а також вашу електронну пошту, дату народження і населений пункт, з якого будуть проводитись ваші відправки. Погоджуємося з правилами та умовами і натискаємо «Продовжити». Створено доступ у персональний кабінет і автоматично переведено вас до нього. Ви можете додатково провести налаштування у вашому профілі або скоригувати введені вами дані. Поки що створено персональний кабінет як для фізичної особи. Бізнес-аккаунт неактивний. Як зареєструвати бізнес-аккаунт, розкажемо у наступному відео. Компанія SAT – професійна логістика для бізнесу.